На що хотілося б звернути увагу самих суб'єктів господарювання, що за порушення норм трудового законодавства передбачена не тільки фінансова відповідальність, а й кримінальна відповідальність. Хотілося б звернути увагу найманих працівників і проінформувати їх ще раз про те, що якщо у вами не оформлені трудові відносини належним чином, ви позбавляєтеся права на отримання державних соціальних гарантій. Це може бути і виплата заробітної плати, це можуть бути виплати пільги та компенсації, це може зменшити розмір призначеної пенсії. От молоді особи говорять на сьогодні, да що нам ще до пенсії далеко. Але ми хочу вам зазначити, шановні, що відповідно до чинного законодавства пенсія не є тільки пенсія за віком, а є і пенсія по інвалідності, є і пенсія по втраті годувальника. І для її призначення обов'язковим чином визначається для розрахунку цієї розміру пенсії, обов'язково застосовується страховий стаж. А якщо ви не оформлені ви маєте оформлені трудові відносини, якщо ви отримуєте заробітну плату в конверті, і якщо роботодавець не сплачує за вас єдиний соціальний внесок, то у вас відсутній страховий стаж. Це може бути не зараховано при визначенні допомоги при народженні дитини. Це може вплинути на розмір допомоги по безробіттю. І не тільки на розмір допомоги по безробіттю, а і на розмір терміну отримання допомоги по безробіттю. Це і лікарняні листки, це і санаторно-курортне лікування та інші пільги та соціальні гарантії. Тому кожен повинен тут подумати сьогодні, прийняти виважене рішення і належним чином оформити трудові відносини для того, щоб не мати проблем в майбутньому.